Олександр Півторацький з 2014-го захищав Україну та був поранений під Іловайськом. Він прийшов на показ, аби підтримати героїнь фільму. З ними познайомився на передовій. Чоловік каже, армія змінилася і жінка може на рівні з чоловіками захищати державу. Дівчата, всі, яких я знаю, яких я бачив на війні, вони по більшій частині покруче, так скажемо, чим хлопці є. Тому що те, що вони бачать поряд з нами, коли ти дивишся, як, що в неї страха нічого немає, то багато хто хлопці на це дивляться і міняють своє рішення. Даже як би було не страшно. У фільмі «Невидимий батальйон» війна очима шести жінок. Вони не актриси. Кожна з них добре знає, що таке обстріл, біль та втрати. Питати з діячими людьми. Ані час питаються з діячими, тому що другого життя у них немає. Є таке стереотипне враження в людей, що воюють лише чоловіки. Насправді в нас от наразі на стан на грудень 2019 року близько 20% взагалі особового складу Збройних сил України – це були жінки. Тобто так, жінки воюють, вони тримають фронт на рівні з чоловіками, пліч-о-пліч. Тобто це така практика і дуже хочеться, щоб люди також це бачили, знали і знали, що в нас є не лише герої, а ще й героїні. Юлія Шевчук 26 років. За її плечима 7 ротацій на передову в якості парамедика. У 2016-му під час обстрілу на Донеччині дівчина зазнала поранення. У мирному житті Юлія презентує фільм «Невидимий фронт», як в Україні, так і за кордоном. З фільму взагалі виникла ідея створення жіночого ветеранського руху, учасницею якого я є. І коли ми зрозуміли, що історії кожної жінки, яка належить до жіночого ветеранського руху, достойні не одного такого фільму, тому зараз я, як учасниця жіночого ветеранського руху, представляю цей фільм по Україні. У Дніпрі пройшов перший показ повнометражного фільму про жінок, які захищають Україну у війні з Росією. Його авторка – голова Центру підтримки аеророзвідки України Марія Берлінська. Прагнула показати світу, хто розв'язав війну проти українського народу. Стрічку вже показали в Канаді, США, Уельсі та Гаазі. Микита Доброславський, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».